Ринотайс від Доктор Тайс. Швидкий спрей при закладеності носа. Якщо нежить докучає, Ринотайс допомагає. Зниження температури повітря сприятиме наступальним діям Збройних сил України. Такі дані наводять в Інституті вивчення війни. Водночас російські окупанти не можуть запускати свої дрони та ракети, що базуються у Чорному морі, бо ж і тут холодна погода і штормове Чорне море не сприяють рашистам у веденні терористичного вогню. Водночас на Херсонщині спецпризначенці ЗСУ підняли український прапор на лівому березі Дніпра, фактично під носом у Москолоти, яка тимчасово окупувала цю частину півдня. Чим ще увійшов в історію 284-й день війни українців за свободу проти рабства у сюжеті Олени Рабінської. Російські окупаційні війська в Україні витрачають боєприпаси швидше, ніж оборонна промисловість встигає їх виготовляти. Такою інформацією оперує директорка національної розвідки США Авріл Хейнс. Фахівчиня певна, це має створити серйозний виклик для Московії, адже країна-терористка вже не здатна самостійно продукувати те, що витрачає на цьому етапі. Ба більше, нестача припасів – це лише одна з проблем російського війська. Хейнс зазначила, також проблеми у рашистів із моральним духом і логістикою. Похолодання сприяє контрнаступальним операціям Збройних сил України. Такого висновку дійшли аналітики Американського інституту вивчення війни. Відтак очікується активізація боїв на сході України, особливо на Луганщині, вздовж лінії Сватове-Кремінна. Таку інформацію оприлюднив голова Луганської військової адміністрації Сергій Гайдай. У цьому районі український наступ останній місяць згальмувався через багнюку, тому зимові морози дають змогу відновити наступальні маневри ЗСУ. Росіяни побоюються української контратаки і зводять фортифікаційні лінії поблизу Сватового, зазначають експерти. Зима і мінусова температура повітря гальмує московитів і в українському небі. Відтак загарбники почали менше використовувати дрони для своїх терористичних ударів, бо виготовлені вони з нестійких до морозів матеріалів. На будь-які літальні апарати, якими є саме дрони, вони виконані там з пластику та таких матеріалів, що підтверджені морозам, тобто погодним умовам. Тому вона зараз трохи ще зменшилась. І ми маємо на даний час лише тренування бомбардувальної авіації, яка здійснює переміщення, яка тренується з дозаправлення в небі. А дрони зараз поки що призупинили свою діяльність. Посилення морозів та холодів може стати додатковим фактором для нових обстрілів Росією. І окупанти, ймовірно, готуються та вичікують. Речниця Координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк додала, сотня ракет «Калібр» готова до запуску з морів Чорного та Середземного. Однак погодні умови ускладнюють роботу флоту загарбника в Чорному морі. Штормова погода триває, так, море на нашому боці, як ми завжди кажемо, а в цьому випадку є такий захід у моряків, в тому числі і виведення флоту, відведення від причалів, щоб не розбило, і вони намагаються також дотримуватись, щоб хоч щось з їх недофлоту все ж таки залишилося. Наразі ми фіксуємо наявність 21 корабля та катера в морі, серед яких перебуває 4 ракети-носії, 2 з яких підводні. І це дійсно 24 ракети типу «Калібр» готові до застосування. Котре застосовують рашисти і заборонену хімічну зброю. Докази продемонстрували військово-морські сили ЗСУ. Хлорпікринові гранати із дронів окупанти скидають на захисників на Сході. Це аерозольні гранати типу К-51. Щоб уберегтися від подразнювальної дії заборонених боєприпасів, наші морпіхи змушені воювати у засобах хімічного захисту. Ось такою хуйнею сьогодні скинув дрон, ще гаряче. Газ. Димом сильно накриває і дихати не дає. Терористичним вогнем по мирному населенню росіяни вкотре завдають вогневих ударів. Протягом минулої доби 1 мирний житель загинув, ще 1 поранений через ворожі обстріли на Донеччині. Під вогнем Москолоти, Мар'їнка, Георгіївка та Курахове. Про це повідомляє чільник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. По Торецьку загарбники двічі гатили з градів. Пошкоджені оселі мешканців та господарчі споруди. Численних обстрілів зазнали Торське і Зарічне Лиманської громади. Артилерія та
та ракети прилетіли по Куп'янщині, що на Харківщині. У селі Куп'янськ-Вузловому внаслідок російських обстрілів пошкоджені дорожні покриття і залізнична інфраструктура. Ракети С-300, запущені московитами, пошкодили приватні будинки Шевченківської громади. Також окупанти обстрілювали Вовчанську громаду та Ізюмщину. Під щоденними обстрілами і Херсонщина та обласний центр. За добу вороги 46 разів обстріляли регіони з мінометів, танків, артилерії та РСЗВ. У неділю російські снаряди влучили в багатоквартирний будинок, пошкоджено стіни, вікна та газопровід. Обійшлося без постраждалих. Також московити поцілили в приватні помешкання одного з сіл Запоріжжя. Уражені житлові будинки, обірвані лінії електромереж. Постраждалих немає. Місто на Донеччині, за яке тривають найзапекліші бої, Бахмут, щодня здригається від рашистських обстрілів. Окупанти від серпня не можуть його захопити та у своїх медійних помийках регулярно про це брешуть. Українські військові показали зруйноване місто та розповіли про бої і на Бахмутському напрямку. Шановні друзі, 4 грудня. Так наразі виглядає Бахмут. Але Бахмут стоїть, Бахмут тримається. Бахмут – це Україна, ніякий це не Артемівськ. Слава нації, смерть ворогам. Земля під ногами горить, чи ж згоріли просто на роботі. Українські воїни показали черговий знищений ангар із рашистами та їхньою технікою. В одному з КАМАЗів навіть видно, що залишились берці, які прям пригоріли до водійського сидіння. Там, де педалі, газ, тормоз. Напевно, намагались виїхати і не встигли. Вам бачите, вінків понатикували, але толку вже. Нема чого було їхати сюди взагалі. Думайте перед тим, як їхати в Україну, шановні. Рано чи пізно все закінчиться так, як для ось цих. А ще спецпризначенці ЗСУ підняли український прапор на лівому березі Дніпра, тимчасово окупованому Москолотою. Відео оприлюднив спецпідрозділ «Карлсон». Бійці загону аеророзвідки дісталися лівобережжя та закріпили синьо-жовтий стяг на конструкції підйомного крану. У дописі зазначають, ця подія – лише початок подальшої деокупації лівого берега Херсонщини. Сьогодні вночі ми підняли український прапор на лівому березі, щоб дратувати рашистів. Нам дуже сподобалося, ми йдемо далі. Прапор підняли, остров за собою закріпили. Піда на лодки обікрали. Олена Рибінська, 5 канал.